Всесвітньо відомий цирк Дюсселей повертається в Україну після семирічної перерви. Уже за місяць у Києві канадійський цирк покаже дійство «Крістал». Всю програму акробати та актори виконують на ковзанці. Зараз трупа гастролює Європою за лаштунками. У Латвії вдалося побувати і нашому кореспондентові Данілу Снісарю. На ковзанці льодової арени в Ризі тривають останні приготування до вистави найвідомішого у світі цирку «Дюсселей». Його інтернаціональна команда розпочала турне понад рік тому. Зараз трупа гастролює Європою із дійством під назвою «Крістал». Це перша вистава цирку «Дюсселей», яку ми зробили на ковзанці. Наші акробати і фігуристи виступатимуть на льодовому майданчику. Програма насичена різними трюками. У нас чимало унікальних сюрпризів, які ви 100% ще ніколи не бачили. Шоу «Крістал» веземо у Київ уперше. Це дуже хвилюючий для нас момент. І я переконана, дійство сподобається не тільки шанувальникам ковзанки. Думаю, сюди цікаво прийти з сім'ями. У програмі також чимало візуальних ефектів, які доповнюватимуть атмосферу казковістю. Виступ тварин у виставах – табу і принципова позиція засновників цирку. За 35 років існування канадійський цирк зробив 23 масштабних шоу, залучивши найкращих постановників, хореографів і костюмерів. Навіть пральні машинки возять із собою. Щоб випрати усі костюми, треба завантажити їх 48 разів. Гастролює трупа також у супроводі швачок. Працівниці костюмерного цеху ремонтують створені для цієї постановки в Монреалі костюми, взуття та аксесуари. Це чудова історія з простою сюжетною лінією про молоду дівчинку на ім'я Крістал. Під час катання на замерзлому озері лід під нею провалюється, і вона потрапляє у чарівний світ, де їй доводиться боротися за життя. Зрештою, вона збирає силу і волю в кулак і рятується з крижаної пастки. У виставі задіяні сотня людей. Одну з головних ролей у програмі виконує американська фігуристка Мері Сігель. Розповідає, найважче суміщати спорт з акторською грою. Але за час існування шоу вже навчилася передавати емоції, майстерно виконуючи трюки. І навіть сценічний грим накладає сама. Для цього Мері спеціально пройшла курс візажу. Вистава особлива. По-перше, тим, що все відбувається на ковзанці. Це родзинка, яку до цього жодного разу в циркових виставах не використовували. Те, що ми робимо з акробатами, воно просто в голові не укладається. Спочатку актори літають на висоті 15 метрів, виконуючи складні циркові трюки. А вже за мить глядач спостерігає, як наші актори виконують професійні елементи фігурного катання. Створювати дійство цирку «Дюсселей» допомагають і українці. За музичний супровід «Крістал» відповідає наш земляк Степан Грицак. Із дитинства хлопець захопився скрипкою. Тепер половина номерів відбувається під його гру наживо. Перші два роки ми їхали тільки по Південній Америці. Зараз вже починається World Tour. Я зараз був в Росії, самий перший раз. От зараз Латвія, Польща, поїдемо по Європі, Мексика. І от через кілька тижнів я попаду в Київ. Я там народився, і я там вже не був 20 років. Уся програма триває не повні 2 години. Деякі елементи на висоті 10 метрів акробати виконують без підстраховки. Побачити виставу «Крістал» українські глядачі зможуть із 13 по 16 лютого. На шоу цирку «Дюсселей» у столичному палаці спорту вже продано понад 85% квитків. Через великий попит організатори вистави анонсували додаткову виставу в День усіх закоханих. See you in Kyiv! Даніл Снісар, Євгеній Камінський, подробиці, телеканал «Інтер».